Доброго вечора з України. Сьогодні 28 грудня, середа, це підсумки дня Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувається в окупованому місті. І що хочу сказати, вони нас бояться, так? Росіяни бояться. Це було зрозуміло з перших днів окупації. І це продовжується, триває і зараз. І всі ці фільтраційні табори, які вони почали влаштовувати саме в Маріуполі, для маріупольців, навколо Маріуполя, вони саме через те, через острах. Страх перед містянами. Я не знаю, сьогодні чи трошки раніше, але я сьогодні це побачила. В соцмережах з'явилося відео, записане з бурятом, який звільняв, так би мовити, Маріуполь від українців. І ось цей бурят на питання свого товариша чесно, відверто відповідає, що це війна. І що вони дійсно боялися, і що в кожному будинку, який знаходився в Маріуполі, вони бачили азовців і дуже їх ненавиділи, і ЗСУшників, і азовців. І вони плювали на людей, які переховувалися в тих містах, і просто тупо, прицільно вбивали людей, стріляли по будинках, житлових будинках. Ось ця правда, вона періодично проривається навіть серед російської пропаганди. Ще раніше на цьому тижні ми дізналися про те, що в місті були інфекції, криси, воші і епідемії інфекційних захворювань. І це ми теж дізналися від російських ЗМІ, які беруть інтерв'ю у своїх рятівників, які проводять там певні роботи в місті. Тобто спочатку вони все заперечують і вбивства маріупольців, і руйнацію міста своїми власними ракетами, і хвороби, все. А потім поступово вся ця правда з'являється, бо її неможливо приховати, як цей острах перед містянами. Саме тому, мені здається, в Маріуполі сьогодні окупаційна адміністрація повністю заборонила святкування Нового року. Ну, тобто, ялинку вона встановила, діточкам подарунки, яким змогла, роздала, ну, а більше зась. Збиратися більше, ніж 50 чоловік в одному місці заборонено. А раптом щось. А раптом підуть і вб'ють того клятого Івашенка, який просто доварував все, що не зруйнували російські ракети. Ну, це таки просто смішно. Тому Нового року в Маріуполі не буде. І чесно, я не радію цьому, ми ніхто не радіємо цьому. Бо ми мріємо повернутися в місто, повернути місту життя. І ми зараз бачимо, як ніколи, що це можливо тільки разом з Україною. Ну, цим людям оцей страх, він буде переслідувати їх все життя до того часу, поки вони не стануть перед судом і не понесуть заслуговану кару. Ось одна така музикантка, на жаль, киянка, українка, її звуть Валентина Лисиця, вже свою кару отримала. Уявіть, я думаю, ви пам'ятаєте відео, як декілька музикантів на скрипочках, там, з контрабасами грали на кістках в зруйнованому Маріупольському драматичному театрі. Це було з 9 травня, відео було поширювалось. І чомусь росіяни і оці актори, які погодилися на цей акт, я не знаю, як його назвати, просто акт. Да? Вони вважали, що це красиво, символічно. А ми вважаємо, що це злочин. Злочин проти пам'яті, проти людяності. І люди, неважно, неважливо, чи то скрипачка, або ти там поет, який погоджується прийти в той театр і виступати у цьому антуражі смерті. Вони такі ж злочинці, як і росіяни, які вкинули бомбу на цей театр. І от ми це розуміємо, і в Європі це розуміють, і в Сполучених Штатах це розуміють. А музикантка, піаністка Вікторія Лисиця цього, на жаль, не розуміла. Ця жіночка виграла декілька років тому міжнародний конкурс, разом з своїм партнером вона поїхала спочатку на гастролі в Сполучені Штати, потім вони там залишились, одружились, народили там дитину, доньку. Донька, звісно, що має американське громадянство, але це не заважає українці пані Лисиці підтримувати Російську Федерацію і вважати всіх українців бандерівцями. Тому, коли її покликала Московія виступити в театрі 9 травня в Маріуполі на кістках людей, вона погодилась. Вона не очікувала, що вона отримає взамін на те.
А отримала вона розривання всіх контрактів, які мала, відміну, скасування всіх концертів, які у неї були, 30 концертів, які вони вже були домовленості, всі були скасовані. Вона каже, що вона стояла і плакала біля свого піаніно. І мені її не шкода. Мені не шкода, мені здається, що навіть мало плакала. Вона каже, ай-яй-яй, в коментарях мені погрожують і пишуть, що хай вона грає для бурятів, а я знаю, що в Улан-Удэ філармонія є. Ну так щось вона не лізе в ту філармонію в Улан-Удэ. Я зайшла на сайт філармонії, подивилася, немає ніяких анонсів концерту Валентини Лисиці. Проте вона все ж таки приїхала до Москви, бо в Америці вона більше мешкати не може. Її донька може, бо вона американка, а її чоловік вимушений був залишити музичну кар'єру і стати звичайним таксистом в Штатах, щоб прогодувати доньку. Ось такий зльот кар'єри, ось така розплата за злочин, бо це теж злочин. Невизнання факту російської агресії, сприяння цьому – це теж злочин. Будемо пам'ятати і домагатися справедливості щодо всіх причетних до злочинів проти народу України. До побачення.